Усі дітлахи мріють про здійснення заповітного бажання, котре під силу лише Святому Миколаю. Та в нашій країні, мабуть, найбільше цього хочуть діти зі Сходу, яким не вистачає добра, тепла, затишку та мирного неба над головою. Подарувати радість діткам, які проживають в зоні ООС, вирішили тернопільські студенти і викладачі технічного коледжу та громадська організація «Просвіта». За один день студенти зібрали близько 3000 гривень та закупили різноманітні іграшки та книги, щоб Святий Миколай прийшов до усіх діток. В такий час, за ними такий відбувається в нашій державі, я розумію, що не кожні батьки мають змогу купити своїм дітям подарунки. А коли я була менша, я, звичайно, дуже чекала цього свята, чекала цих подарунків. І я розумію, що потрібно таких дітей підтримувати. Хоча ми надалі, ми їх навіть ніколи не бачили, але бачили їхні фотографії. Але хочеться допомогти, зробити цей світ, можна так сказати, світлішим. Ольга Володимирівна Куневич написала нашим студентам про збір коштів для дітей, які живуть в Луганську, Донецьку. І ми з групою прийшли, зібрали кошти набагато більше, ніж очікували. І зробили, можна сказати, свято дітям. Студенти з великою любов'ю збирали та пакували святкові подарунки. Найбільшою вдячністю для них стануть радісні усміхнені обличчя діток від отриманих подарунків. Ініціаторами такої акції стали викладачі технічного коледжу. Кажуть, свято Миколая – це традиція, яка передається із покоління в покоління. Ви знаєте, це традиція, це навіть не ідея, це традиція на Миколая робити подарунки. І ця традиція на Галичині, вона дуже давня і прижилася, і ми її підтримуємо, вшановуємо, і хочемо передати нашим дітям, студентам. Традиція – поділися з ближнім, будь милосердним, розділи шматочок радості. В цьому світі, так як діти казали, так багато суму і тривоги, і от ті просвітяни – і ті діти мають бути тими світлячками радості. Допомагати ближнім, робити добро, ділитись із радістю та проявляти милосердя. Із такими принципами навчають студенти-викладачі технічного коледжу, аби ті не залишали в біді нікого, хто потребує допомоги. Ми теж намагаємося з Галиною Григорівною так навчати, і не тільки навчати, а й виховувати наших студентів, щоб вони були чуйними до людських потреб. А зараз тим більше така ситуація в нашій країні, де частинка людей є позбавлена тої радості. І ми, хоча частинкою своєї душі, доброти, якоїсь теплоти, хочемо поділитися з ними. Знайти адресатів та скомунікувати із ними допомогла громадська організація «Просвіта». У мене є давні зв'язки зі східними школами. Це СМТ, селище міського типу на Донеччині, Очеретине називається воно. І там є люди, які викладають українською, тобто там межа миру, я би так сказала. І там ті діти, вони чують ті вибухи, які є, і вони такі ранені. Студенти технічного коледжу вперше долучились до благодійних акцій, які вже неодноразово організували просвітяни. Проте, як запевняють, всі учасники точно не востаннє та закликають всіх тернополян не бути байдужими та допомагати ближнім.